липня, четвертий день поспіль, зібралися медпрацівники Сміли на мирну акцію протесту під стінами будинку РАД. Вимоги залишилися незмінними. Цього дня на підтримку медиків виступили вже ліквідатори аварії на ЧАЕС, ветерани АТО та ветерани війни в Афганістані. Вони закликали міського голову Сміли вчинити по-чоловічому, виконати принаймні якісь з даних громаді міста обіцянок і не продовжувати доводити місто до повного колапсу. Депутати, які представляють більшість у Смілянській міській раді, також звернулися до міського голови, але вже не з проханням, а з вимогами. Ми з депутатами зібралися сьогодні, підписалися під вашими вимогами. Аналогічно продублюю, просто ми вказали на недоліки роботи нашого міського голови, щоб довго не зачитувати. І вимагаємо наступне. Мало того, що пана Смолікова треба звільнити, ми вимагаємо, щоб він вибачився перед вами, разом з міським головою, перед громадою міста за ті висловлювання, які були поширені. Ну, наступним чином звільнення з посади незаконно призначеного Павла Смолікова, тому що це вказано в акті ревізії, та яка проходила міськвиконком. Ну і всієї родини з посад, які позаймали тут. Ви це, я думаю, теж знаєте. Поновлення Миколи Стуженка на посаді начальника управління, тому що ну, ми вважаємо те, що він політично послідується цілком через свої домисли і за підтримку вас. І негайно підписати і виконати рішення 122 сесії, на якій ми проголосували про вашу заробітну платню. Якщо він цього не зробить, ми будемо вимушені піднімати питання про дострокове припинення міського голови, як на посаді міста Сміли. Дане звернення за підписом 15 депутатів смілянські обранці одразу зареєстрували в архвідділі забезпечення роботи міської ради. Приїхав підтримати працівників галузі охорони здоров'я Сміли цього дня і народний депутат Сергій Рудик. Запевнив, за ситуацією у Смілі стежить і про проблеми медиків знає. Я кожен день спостерігаю за нашою історією. Я бачив, що вчора хто виходив, як говорили. Я бачив виступи колективів. Я знаю, як розмовляли всі ці дні. Я знаю, що було за кадром. І тут стоять багато людей, які. Історія з невиплатою зарплати, по суті, має вже тримісячну дату, правильно? Стоять депутати, яких я багатьох знаю, які знають, тому що я особисто спілкувався з дуже багатьма з ними. Ми говорили з міським головою, ми вмовляли, дзвонили і говорили з керівниками політичних сил, які депутати представляють в Смілянській міській раді. Говорили з губернатором не один раз. Пропрацьовували будь-які сценарії, але ми не можемо за Смілянську міську раду прийняти рішення. Ну ніяк не можемо. Ситуацію, кажуть високопосадовці, аналізували на всіх рівнях. Проте іншого виходу, як прийняти відповідні рішення на сесії, запевняють, немає. Ситуація, яка склалась у вашому місті із виплатою заробітної плати, аналізували вже на всіх рівнях. І ви знаєте, що не тільки Федерація профспілок України, але й безпосередньо обласна державна адміністрація, обласний керманич був у вас, зустрічався із депутатами, вів певні перемовини на сесії обласної ради, а тут є представники Сміли, які представляють інтереси в обласній раді. Разом із первинною профспілковою організацією ми піднімали питання про необхідність знайти шлях виплати заробітної плати медичним працівникам. Було дане завдання юристам знайти можливість впливу на виплату заробітної плати. На жаль, сьогоднішнє законодавство не знаходить можливості, як вплинути на міську раду, на депутатів, як їх зібрати. Але протестувальники непохитні. Є питання, наполягають вони, вирішення яких знаходиться виключно в межах компетенції міського голови. Ми скасували незаконні рішення, які були прийняті виконкомом. Це теж проблема зараз. Ми це все гарно розуміємо, але ніяк ми вплинути на це не можемо. Ми написали звернення і дуже рекомендую Олексію Олександровичу з ним ознайомитися в організаційному відділі ради. Про те, що ми повністю підтримуємо і звільнення Смолікова, і всієї родини. З лав. Лав. Що ви розказуєте? Жінка ходить, ось люди стоять. Послухайте, люди.
дитина ходить, не ти, а ви. Понятно? Не просто ходить, а керує містом. Пан Смоліков і його родина. Олексій Олександрович, є одне питання і одна з вимог, яке ви можете вирішити одним підписом. Це все-таки розпорядження про звільнення Смолікова. Та я вже тільки що Сергію Ярославовичу сказав, що на сесії сьогодні буде реально заява Смолікова. Сесії не потрібно для підписання розпорядження. І ще раз кажу, я на сесії її прочитаю, 15.30. Все. Підпишіть зараз. І ще раз кажу, 15.30 на сесії буде підписано рішення. Те, що Павло Смоліков має бути звільнений, не заперечував і Сергій Рудик. Але найголовніше наразі, зазначив він, спільно віднайти механізм виплати зарплати медикам по серпень включно. Зазвичай пан Смоліков так спілкувався завжди, з першого дня знайомства з ним. Але він це робив втіхаря, він завжди боявся, він заганяв жінок під плінтус, він ходив по углам, доводив членів ОВК до сліз, а потім робив квадратні очі, що він чого не говорив. Він такі слова говорив, що в'януть вуха навіть у дорослих людей. То, що він показав мені сраку, то це хрен з ним. Але він принижував постійно жінок. Але коли це говорив я рік тому, чого особливо ніхто не чув, бо виглядало так, що це були наші протистояння, протиріччя. Тепер ми побачили його обличчя. Тому перше, він, звичайно, він взагалі не мав бути призначений на цю посаду за своїми морально-етичними якостями. Але сталося, як сталося. Зараз, ну, я би вважав, що як мінімум треба людину, яка роздражає все місто, відправити відставку. Друге, чи образить, чи він захоче вибачатися, чи ні, це його особисте право, бо жінки, які стояв, щойно кажуть, хай вибачиться. Що воно поміняє? Він буде по-іншому до людей ставитися? Ні, звичайно. Тому, що стосується питання... Я єдине вас прошу, колеги, ще раз кажу. Проголосуйте один пункт порядку денного. Ми проголосували. Проголосуйте один пункт порядку денного з зарплатою до кінця літа. Люди, які тут стоять, заслужили на це. Мені соромно. Я ж представляю не тільки Смілу, я представляю Кам'янку. Я представляю інші громади, де таких проблем немає. Та останні кроки міської влади ж ніяк не сприяли пошуку конструктиву і вирішенню питання виплати зарплати медпрацівникам. Послухайте, що робить наш міський голова. Ззаді нього стоїть непонятна особа, яка її нам представила, як виконуюча обов'язка відділу охорони здоров'я, якого фамілія Юрчик, так що я про нього нічого не знаю і знати не хочу. Але міським головою, вслухайтеся в мої слова, при тому, при цьому, що ми не отримуємо заробітної плати, пан Юрчик отримав заробітної плати 100% премією. Про що ми говоримо? Карманний чиновник, який не місцевий, якого завели на 3 місяці для того, щоб остаточно розвалити галузь медичну міста. Юрчик, я думаю, що він цю премію принесе і хоча б нам за неї купу воду. Я дуже вдячна тим, хто нам купив воду, бо нам уже нема за що купувати воду. Я вам дуже вдячна всім тим, хто нас підтримав. Це абсолютно повністю перевернута інформація. Адже Юрчик конкретно знайшов ті порушення відділу охорони здоров'я, які наразі ми підтверджуємо рішенням контрольно-ревізіонного управління про результат ревізії відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Смілянської міської ради. Пан Юрчик, скажіть, будь ласка. За рішенням аудиту виявлено закупівлю відділом охорони здоров'я за завищеною вартістю системи рентгенівської діагностики. Порушення не усунуте. Майже 2 мільйони. Утримання автогаражу не призводить до ефективного використання коштів. За результатами контрольного захисту відносно 4 посадових осіб установи начальника відділу охорони здоров'я Стуженка, інженера санітарного гаража Телепньова, лаборанта Опанасенка складені адміністративні протоколи. Далі ситуація лише загострилася, емоції взяли гору, вилившись у суцільні обопільні образи. Ось ці депутати керували цим містом 4 роки. Подивіться на цю площу, подивіться на зовнішнє освітлення. Дякуючи мені, дороги хоча б зробили.
тому що 2 роки назад в нашому місті дорог не було. Сьогодні це робить комунальне підприємство. І дякую комунальному підприємству, що на сьогоднішній день дороги в нашому місті є. Олексій Олександрович! О, Ольга Іванівна, секретар Смілянської ради, не состоявшаяся, ходила за мною. Виберіть мене секретарем Смілянської ради. Я буду... Мене виберуть депутати, а не ви, Ольга, якщо Іванівна, буде потрібно. Конкрет... Олексій Олександрович, я до вас питання. Олексій Олександрович, свобода. У мене до вас питання. Скільки раз депутат Тереземля перед початком 122-го пленарного засідання просила внести в порядок денний питання виплати заробітної плати медицині? Андрій Олександрович. Скільки разів? До вас питання. До вас. Це більше питання до оргвідділу, скільки разів просила Тереземля. Спільну мову навіть публічно в присутності народного депутата, медиків, котрі третій місяць залишаються без зарплати, головні оратори дійства так і не знайшли. А відтак частина депутатів, що представляють більшість в Смілянській міськраді, заявили, що вкотре не братимуть участі в анонсованій міським головою сесії, доки не будуть виконані вимоги протестувальників і належним чином сформовано і оприлюднено порядок денний сесійного засідання. Те, що на сьогодні озвучив міський голова, що ми, депутати міської ради, є організаторами даної акції. Наголошуємо, кажемо вслух, ми не є організаторами даної акції. Організаторами даної акції доведені до відчаю наші медичні працівники. Ми встали разом з ними, тому що ті питання, які на сьогодні наголошує міський голова, є неправдивими з його сторони. І депутати міської ради не знімали кошти з пільгових ліків. Депутати міської ради намагалися виділити кошти медикам, але міський голова нас просто ігнорував. Зараз, коли ця точка кипіння доведена до відчаю, ви сьогодні чули, я знайшов можливість внести це питання в порядок денний. Але ми при цьому просимо, у нас немає на сьогоднішній день ні питання бюджету, тобто він збирає на сьогодні 15-30 сесію. Ми вам можемо показати нашу електронну адресу, но порядку денному немає додаткового цього питання. Мало того, немає доповідної записки по бюджету, щоб ми його розглянули хоча б до сесії, мається на увазі, хоча б прочитали. На сьогодні чому так нас спонукають до приходу до сесії? Тому що усі вчинені дії виконавчим комітетом на просіді цього часу, це а саме зняття коштів, перекидка коштів в межах управлінь, в межах своїх зобов'язань, управліннями і відділами, вони вже напрацювали так, що вони, щоб ви розуміли, тільки сесія міської ради може ці питання затвердити. Це є і прописано в бюджетному кодексі. Ми попереджали і казначейство, що ми не можемо це прийняти. Тобто не ми знімали з пільгових медикаментів 900 тисяч. Виконавчий комітет зняв. Тепер нас міський голова спонукає знову зняти. На сьогоднішній день вчора прозвучала фраза зняти ці кошти з освіти. Скажіть, будь ласка, ті самі працівники садочків на сьогоднішній день, ви всі знаєте, не доотримують заробітну плату в повному обсязі, вони малої долі її отримують. Тобто освіти знімають, забирають з дитячих садочків, де зараз період карантину, садки працюють. Тобто ми знімаємо з них кошти, віддаємо медикам. Це вихід із ситуації? Я вважаю, що це не вихід із ситуації. І ще раз наголошую, таким чином ми підтверджуємо те, що вони наробили за весь цей період часу. І ми правду сказали, чому медикам не дається заробітна плата, але при цьому виплачуються премії в розмірі 200%, 100%, як зараз навіть озвучили медики, сам начальник здоров'я відділу
отримує премію 100%. То підождіть, що ж це за сім'я, де батько приносить, як кажуть, вдом кошти і не кормить дітей? Ну, я цього не розумію. Ми підтримуємо дії медиків, доки ці питання не будуть виконані. То ще раз наголошую, це Смоліков, це питання, то ще те, що я вам сказала, на сьогоднішній день на 15:30 досі нам не порядок денний, не на електронну адресу не надійшло питання саме виділення коштів медиків. Тобто, поки це буде не вчинені дії, ніхто не буде на сьогоднішній день. Ні, може і депутати і прийдуть, але хто підтримує, це вже інше.